Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Архітектори презентували рівнянам концепцію парку на Грабнику. Вони пропонують зробити його доступним та цікавим для усіх. Зокрема, обладнати там зону для пікніків, дитмайданчик, скеледром, скейт-парк та місце для концертів. Проектувальники озвучили свої пропозиції на публічних обговореннях, аби почути реакцію та думку громади. Ми провели дослідження і воркшоп. І видали одну концепцію. Основні принципи – це були безпека, збереження існуючих фундаментів, існуючих речей і існуючого парку, який є, і його відновлення. Вони показують цілу концепцію, як цей парк може існувати, завдяки чому і які туди функції можуть бути спрямовані. Він має належати місту, це перш за все. Який він має бути? Він має бути доступним, безпечним, комфортним і зручним. Створена робоча група з зацікавлених сторін, яка щотижня збирається і напрацьовує концепцію, таку вже фінальну версію концепції парку, а також за ініціативи представників активістів Ради реформ Рівного та Urban Forum. Зараз відбуваються публічні консультації, які триватимуть до 20 лютого. Господарська будівля горіла у Рівному. Сталося це на вулиці Небесної Сотні у суботу ввечері. Як повідомив речник Головного управління служби з надзвичайних ситуацій Дмитро Мельник, рятувальники, які прибули на виклик, вогонь загасили. Проте він встиг пошкодити стіни будівлі та дрова, які там були. Ніхто з людей під час пожежі не постраждав. Причину займання рятувальники встановлюють. Надійшло повідомлення про пожежу в господарській будівлі. Керівник по вулиці Небесної Сотні. Туди, негайно, було направлено чергове відділення рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини обласного центру. Нашим співробітникам на закінні було подано один водяний ствол. Завдяки швидким оперативним діям пожежа не перекинулася на поряд розташовані житлові будинки за кілька метрів. Вогонь вдалося фактично ліквідувати в тих межах, до яких і стали співробітники служби порятунку. Сьогодні минає 10 років, як пішов з життя багаторічний очільник Рівного Віктор Чайка. Він зробив наш обласний центр містом Троянд. Рівняни тричі обирали його міським головою. Уродженець Краснодарського краю Віктор Чайка у 1972 році переїхав до Рівного і присвятив йому 36 років свого життя. Посмотрю на сьогоднішній день, як формують кадри, мене мороз бере по шкурі. Значит, у меня была фундаментальная подготовка хозяйственного работника. Я это прошел от начальника колонны директора автобазы, начальника автоуправления. У меня были управленческие навыки работы и с людьми, и работы в народно-хозяйственном комплексе. Когда сегодня человек нигде не работал, я смотрю, вытаскивают на такой уровень и ждут от него какой-то отдачи, ну просто смешно. Баскетбольний клуб «Рівне» упродовж вихідних здобув дві перемоги над Львівською політехнікою. У суботу рівняни перемогли з різницею у 20 очок – 88-68. Як склалася повторна гра суперників, розповість Оксана Тус. Рівняни впевнено розпочали гру, вигравши першу чверть з рахунком 27-18. Однією з головних дійових осіб на паркеті у складі БК «Рівне» був Тарас Шанюк, який у підсумку набрав 29 очок і став найрезультативнішим баскетболістом гри. Хоча другу чверть рівняни програли, на велику перерву наші баскетболісти пішли із 4-очковою перевагою. Задача була відіграти свої моменти, наіграти. І не все, все одно вийшло. Видели, игра была такими рывками, то мы набирали некоторое большое количество очков, делали отрыв, то потом за некоторое время и теряли это преимущество. Після великої перерви баскетболісти з Рівного на гру вийшли з повною концентрацією. В результаті наша команда впевнено перемогла в третій і четвертій четвертях. Найбільший розрив становив 31 очко на користь рівнян. Матч завершився з рахунком 97-69. Дві четверті були хороших. Але, на жаль, у нас був травмований Андрій Гуцалюк, потім ще по ходу ігри травмувався Владислав Захарчук, і нам не вистачило ротації, щоб зіграти
на рівних дві останні четверті. Ну і все-таки команда рівна, більш досвідчені гравці, тому клас показав, що вони сильніші. Я рахую, що на даний момент результат закономірний. Після цієї перемоги БК «Рівне» залишається на другій позиції в другій групі вищої ліги, маючи у своєму активі 32 очки. Наступні матчі рівненські баскетболісти проведуть знову вдома. 3-4 березня вони прийматимуть Івано-Франківського «Верлу». Оксана Туз, Ярослав Катеринчук, інформаційна програма «День». На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини.